А ви знали, що перші зміни у вашому тілі, які будуть відбуватися у процесі вашої трансформації, можуть вас відлякати? Вау! Ростик, як це так? Перші зміни в моєму тілі, на які я свідомо йду, будуть мене відлякувати? Ні, я в це не вірю. Скажу вам з досвіду, який проводжу вже не один рік з моїми учасниками клубу по цілому світу, ви будете 90% випадків, наприклад, з 10 людей 9 точно будуть терпіти або бачити якісь незвичні моменти в своєму тілі. Уявіть собі, що ви жили одним життям, і ви трансформовувалися відповідно цьому стилю життя. І тут ви щось змінюєте різко, відповідно, все в організмі повинно адаптуватися. Все в організмі повинно йти пліч-опліч з вами. Але цей процес, він працює трішки загальмовано. Він працює трішки затягнуто. Тому ми з вами маємо розуміти, якщо ви відчуваєте якісь перші перешкоди, сильні газоутворення, можливо, у вас йде там збільшення печі, там, чи можливо ще якісь фактори, ви знаєте, по-перше, як діяти. Тому що у всіх відео, які я знімаю, постійно стараюсь інформативні відео, ви бачите їх в списку відтворення інформативних відео, наголошувати на моменти, які можуть бути, які перешкоди. Та? Той самий, наприклад, завищене pH шлунку, потрібно його стабілізовувати. Як це робити? Знаходьте відео, подивіться, будь ласка. Там є вся деталізація, які саме продукти можуть цьому сприяти. Тому що печія, вона виникає, як правило, у людей, яких якраз шлунковий сік має завищений pH. pH потрібно мати стабільний. Тобто, якщо, наприклад, ми їмо м'ясні продукти, він має бути 1, 1,2, 1,5. Це буде дуже крутий. А багато лікарів Америки говорять, що трійка у людей, трійка. Це завищення цього соку, і він потім виходить назовні та викликає своєрідну печію. Нам потрібно це знати і враховувати, так? Газоутворення. Ваша мікробіома не адаптивна, тобто вона ще не звикла до тих продуктів, які ви перейшли, до тих, наприклад, клітковинних продуктів, той самої целюльози, можливо. Можливо, до пектину. До великої кількості продуктів, можливо, ще не звик ваш організм, тому викликає газоутворення. Звісно, є свої крайності. Якщо викликається сильна біль шлункова, тобто під шлунком, ви починаєте тоді звітувати, там, писати, звертатись до лікаря. В більшості випадків, по моєму досвіду, виникає цей процес на фоні того, що погано працюють ферменти. Погано працюють ферменти, як правило, у жінок віком за 50 років, які вже отримали менопаузу, у яких є проблеми з щитовидною залозою, як метаболічні процеси трішки збиті. Та? Також люди з панкреатитом, з хронічними хворобами, які допомагають собі самі ферментами. Їм простіше. Та? Але якщо ви того не знаєте, але відчуваєте таку біль, потрібно звернутися в першу чергу до вашого лікаря, проконсультуватися з ним і вирішити, як діяти. Тому що дієта – це не означає, що будете корисно харчуватися і будете здорові. Вам потрібно все, щоб було підраховано згідно мінералів, вітамінів, фітонутрієнтів, щоб все повністю було в комплексі. В тому числі це все, що має бути з прорахунком антиоксидантів. Тому ми з вами маємо розуміти, що є моменти, які будуть вас відштовхувати. Уявіть собі, ви жили нормально, все якби було добре, захотіли схуднути, і тут вам кажуть, хоп, га, боліві відчуття, неприємно, боляче. Навіщо це терпіти? І тут люди теж злітають. Це говорить про те, що зміни, які ви робите, можливо, їх потрібно підкоригувати, це так. Але в більшості випадків ці зміни впродовж тижня часу будуть вас стабілізовувати, будуть вас виводити на новий рівень. Будуть робити вас іншого. Оскільки ви звикли до чогось одного, а тут переходите на новий рівень і буде бам! Результат! Вау! Реальність зовсім інша. Слава Богу! Звісно, я наполягаю на тому, щоб вам все було пораховано максимально під ваші потреби, під вашу ціль. Тому що якщо ви будете там сідати на якісь білкові дієти, чи на якісь там качанні, чи якісь гречані, кефірні, ви тим самим робите в своєму тілі дисбаланс. Якщо ви на це готові, якщо ви так сильно себе не любите, ви робіть це, будь ласка, хоча б усвідомлено. Передивіться мої ролики, де я записую всю інформацію, яким чином будувати програми харчування. На моєму YouTube-каналі ви знайдете великий комплекс таких відео. Дивіться, вникайте в них, тому що дати просто слабину не варто. Давати слабину не варто, тому що якщо ви тільки раз дасте слабину, другий раз, третій раз, четвертий раз, п'ятий раз вже буде ще важче розпочати і ще простіше дати цю слабину. Я сподіваюся, що це відео просте, але надихнуло вас, що ви будете прямо сьогодні брати і аналізувати те, що ваша дія, одна чи друга чи третя, які ви ведете для нового тіла, буде давати вам перешкоду. Але цю перешкоду ви стрете. Ви її стрете автоматично, тому що ви знаєте, як діяти. І ви будете адаптовувати ваше тіло. Наприклад, якщо ви відчуваєте сильне газоутворення або проблеми з походами в туалет, змініть структуру клітковини, наприклад, ту саму целюльозу, обробіть.
Та, наприклад, кип'ятіння, допоможіть їй тушкуванням, та стушіть. Тобто це все можна зробити так, щоб послабити її функцію, тому що мікробіом, який у вас є в організмі, можливо, не готовий. Якщо ви знаєте, що є проблеми з щитовидною залозою, тоді вам взагалі буде потрібно зменшити кількість прямих крицоцвітних, тобто саме капустяних, для того, щоб забезпечити свою ферментативну систему не сильним навантаженням. Будь ласка, оці всі фактори, зверніть на них увагу у моїх відео. Про це я говорю. Це відео надішліть тій людині, яка хоче здобути своє тіло мрії, щоб вона знала, як правильно діяти, тому що є велика кількість ютуб-блогерів, інстаграм-блогерів, та, тобто велика кількість. Але багато говорять одне про якісь дієти, про якісь схуднення там. Ви маєте їсти так, щоб це було збалансовано для вашого тіла. Ваше тіло просить бути вашим другом. Внутрішні органи просять, щоб ви були його другом чи їхнім другом. Товариш буде давати лише саме найкраще. Тому зробіть, будь ласка, так, щоб дати вашому тілу саме найкраще. Дякую, що подивилися це відео. Поставте лайк, пишіть коментар, що ви думаєте стосовно цього, чекатиму вашу думку. Па-па! І гарного продуктивного часу доби. Па!